Це німецька гармата Дора – найбільша артилерійська зброя в історії. У Другій світовій її застосовували при облозі Севастополя. 50 метрів у довжину, снаряди вагою 5-7 тонн. І рухалася вона лише залізницею. Похибка у точності 500-800 метрів, а важило це щастя 1500 тонн. А це звичайний FPV-дрон, який поміститься у вас в руці. Коштує $300-400 і може легко спалити російський танк. Прямо зараз іде найбільша війна технологій. Переможе не той, у кого більше м'яса і техніки, а той, хто розумніший і матиме новітню зброю. Чим займається Міністерство оборони? Запроси сюди Олексія Юрійовича, якщо він на той момент ще буде міністром оборони. Російський оборонний комплекс 20 останніх років не зупинявся. А в нас, якщо ми подивимось на виробництво боєприпасів за 2021 рік, ми виробляли 0. Їхній ВПК працює наповну. Вони йдуть до останнього, і Росія вміє грати вдовго. Оця колисанка пропаганди – це перший крок до поразки. Темп війни настільки динамічний, що те, що розробляється сьогодні, завтра може бути не потрібним. Був помічений біля Москви дрон, такий дуже схожий на бобра. Да. Росіяни хочуть всю країну. У Росії є шахеди. У нас вже є дрони, які такі ж ефективні, як шахеди, можливо, навіть кращі. Є. Українська пропаганда часто одягає нам рожеві окуляри, тому багато людей просто чекають і думають, коли вже та перемога, ось і все завершиться. Інші навпаки, вони панікують і вважають, що за 540 днів війни Україна нічого не зробила як держава, наш оборонно-промисловий комплекс не працює, а гроші йдуть незрозуміло на що. Кілька тижнів я розбирався, яка ж ситуація з українською зброєю, хто дає результат, показує ефективність, а хто просто ховається за грифом «секретно». Одразу вподобайте це відео прямо зараз, прокоментуйте його і починаємо. Я бачив інтерв'ю Віктора Розова, знаєш ти його, напевно, з 3-ї штурмової. Гуморист, він сказав таку дуже грубу фразу, що я насправді аплодую українським ЗМІ за те, як вони, грубо кажучи, на***ють своїх людей. Угу. Ти відчуваєш, що наші ЗМІ трошки заграли, що в нас занадто багато позитиву? Ми маємо його давати все одно, мотивувати людей, але не втрачати цю реальність. Можливо, в перший період дійсно потрібна була, знаєш, такий наратив переможний, героїчний, який би заспокоював, але тільки в перший період. Зараз важливо виходити з цієї інфантильної позиції і заходити в позицію дорослого. Я вважаю, що українці абсолютно дорослий, розумний народ, який заслуговує знати правду. І якщо завтра будуть говорити правду з телевізора, то ту інформацію, яку можна сказати, так, тобто, щоб не давати інструменти ворогу, то це не означає, що післязавтра всі покинуть країну. В нас важка, довга, ресурсоємна, але всенародна і переможна війна. Всенародна і переможна – це означає, що якщо ми консолідуємось всім суспільством, то ми цю війну можемо виграти, в нас є шанс. Але війну не може виграти тільки армія. Мільйонна армія проти 146-мільйонного ворога не справиться. Виявити стоїш один, а проти тебе 146, умовно. Ми на даний момент маємо серйозні проблеми. І ці серйозні проблеми можна перетворити в задачі для кожного з нас, які можна вирішити. І може вкластись кожна людина. Їхній ВПК працює наповну. Вони йдуть до останнього, і Росія вміє грати вдовго. Оця колисанка пропаганди – це перший крок до поразки. Це відео ми записували до теракту росіян у Чернігові. Там відбувалася виставка дронів. Місце оголосили за кілька годин до початку заходу для обмеженої кількості людей. Але це не завадило росіянам вдарити по драмтеатру ракетами. Тема дуже чутлива, тому у цьому відео я не буду показувати заводи, озвучувати важливі технічні характеристики. З метою безпеки частина інформації залишиться непублічною.
Тема складна, тому для вашої зручності нашу зброю ми поділимо дуже умовно на 3 зони застосування: вода, земля, повітря. Почнемо із води, бо там мінімум ресурсів, але є успіхи. Об'єктивно, наш флот набагато слабший, ніж російський. Частина радянських кораблів пішла на металолом. Так, наприклад, сталося із флагманом космічного флоту судном космонавт Юрій Гагарін. Найбільший дослідницький корабль у своєму класі. Міноборони України його не використовувало, і його продали на металолом. З 2014 року наш флот збіднів ще більше через анексію Криму і крадіжку Росією кораблів. Так, наприклад, сталося і з єдиним українським підводним човном «Запоріжжя». Знаючи бажання росіян забирати чуже, у 22-му році після вторгнення Україна затопила свій фрегат «Гетьман Сагайдачний». У 2015 році ми взагалі змінили свою стратегію і віддали перевагу невеликим маневреним суднам. Власне виробництво було посередньої якості, тому вирішили робити спільні проекти з іноземними партнерами. Ось це фото з Туреччини. Наш новенький флагман-корвет «Гетьман Іван Мазепа». 80% робіт мали виконати турки, решту допрацювати у Миколаєві і вже потім випускати такі корвети в Україні. Через вторгнення вирішили, що Туреччина закінчить цей проект самостійно. На морі ми були відвертим аутсайдером, але ми показали прекрасний приклад асиметричної війни. Усе почалося з українського Нептуна і крейсера «Москва», а продовжилося нашими морськими дронами. Раніше російські кораблі думали про те, як висадити десант, зараз вони просто ховаються десь у бухтах. Флот морських дронів, він уже працює, він уже є, чи він ще будується? Ну, я думаю, що ви новини не читаєте. Трошки читаємо, ми ж не знаємо, хто це. Ну, все працює, скажу так, що все розвивається, є певні результати, з'являється більше виробників, які виробляють подібні продукти. Тобто, сфера розвивається. Залужний підтвердив використання Росією морських надводних дронів. В них теж реально є вже така технологія, де вони її взяли, чи це знову ж таки? Я бачив кілька застосувань, тобто я знаю, в принципі, всі застосування, там в них небагато було, але скажімо так, що в цьому напрямку ми більш технологічні і у нас є певна конкурентна перевага. І у нас є все для того, щоб скористатися цією конкурентною перевагою. Наскільки логічно зараз, що немає сенсу будувати вже великі кораблі, сучасна війна показала, що вони неефективні, чи це неправда? Можу свою суб'єктивну думку сказати. Звичайно, що кораблі просто вони можуть виконувати інші функції. Да, там. І з кораблів запускаються крилаті ракети, і вони можуть бути розвідниками великими, і вони можуть десант перевозити, тому вони просто різні функції виконують. Не можна так сказати просто, що за цим немає майбутнього. Але морські дрони, вони досить сильно обмежують діяльність цих кораблів. Тобто тепер, по суті, кожному кораблю потрібна власна охорона і власна система захисту, яка захищає від морських дронів. І коли в тебе багато кораблів, всі вони перетворюються в цілі. І їх важче захищати. І тоді ворог починає фокусуватися на зовсім інших питаннях. Думати не про те, як робити власні операції, думати, як захистити власний флот. А Ленігорський горняк, що з ним трапилось? Він втомився, в принципі, як буває. Магура – це, напевно, що головна зірка флоту морських дронів. Її бачив на власні очі, але з метою безпеки не можу показати у цьому відео. Єдине, що скажу, що вона дуже сильно вирізняється на фоні інших експонатів наших технологій, які з'явилися буквально за останні 1,5 року. Але Магура – це не єдиний морський дрон. На днях з'явилася інформація, що з Кримським мостом привітався ось цей український красунчик під назвою Sea Baby. За інформацією СБУ, це їхня розробка, яку зараз виготовляють на одному із підземних виробництв. Друзі, дякую всім, хто долучився до проекту «Операція Єдність» від United24 та фонду «Повернися живим». Мета була зібрати 235 мільйонів гривень на 10 тисяч FPV-дронів. Наші друзі з ФОБ теж долучилися і задонатили 10 мільйонів гривень. Це не останній збір. Якщо ви не встигли, то для вас залишаю реквізити в описі до цього відео. Це буде збір на люті пташки, де теж куплять дуже-дуже багато різноманітних дронів. Спочатку донатимо, а вже потім переходимо на Фавбет. Залишаю для вас посилання у закріпленому коментарі і насолоджуємось українським спортом. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет.
Підтримуємо український футбол. Тут набагато складніше. Спочатку нас готували до партизанщини, потім ми усіма силами вибивали всю можливу зброю. А що ж ми виготовляємо самостійно? Є запит українського суспільства, тому що влада, в принципі, небагато говорить, яку зброю ми виготовляємо. Розумію, ви не можете казати кількості, де знаходяться заводи, але в загальних рисах поясніть, що відбувається, чи ми щось робимо, чи ми все-таки залежні від наших партнерів. Бажаю здоров'я. На сьогоднішній день в нас найбільша війна покоління. На фронті такий рівень споживання боєприпасів і озброєння, що жодна, мабуть, країна світу, вільного світу, не змогла б забезпечити повністю наше споживання. І наш оборонний комплекс почав працювати. Але ми все ще дуже далеко від того рівня, який нам потрібен. Ви сказали, що в червні ми зробили більше боєприпасів, ніж за 22 рік. У мене питання, знову ж таки, не про кількість, а що ми робили у 22-му році? Дійсно, частина причини, чому в червні було зроблено вдвічі більше, ніж за весь минулий рік, не в тому, що в червні зробили настільки багато, а в тому, що в 2022 році зробили настільки мало. Але ми фокусуємо сьогодні на тому, щоб постійно нарощувати виробництво і боєприпасів, і озброєння, щоб дати нашим хлопцям на фронті достатньо озброєння, достатньо боєприпасів для того, щоб вигнати з України. Заводи під час війни працювали в лайтовому режимі, у них були там спокійно вихідні, не було 2-3 зміни. Чому так було і як зараз? Дійсно, коли я почав працювати, я побачив щоденно контролюючи виробництво, я побачив, що деякі заводи не працювали, наприклад, на вихідних. Для мене це було дивно, тому що другий рік іде війна. На сьогоднішній день всі заводи в системі працюють ритмічно, всі заводи працюють злагоджено, всі заводи працюють на найвищому можливому рівні. Про ваш графік роботи цікаво почути, тому що до вас ми, напевно, найдовше добивалися з усіх. У вас постійно якісь зустрічі, наради, огляди заводів. Наскільки це така робота, яка йде нон-стопом? Насправді це перший етап роботи, коли треба налагодити процеси, зібрати команду і поставити всі процеси на рейки, щоб вони їхали ритмічно. На сьогоднішній день ми близькі до цього, але все ще проходить така перша наладка. Якби ви мене побачили на залізниці в перші 100 днів, ви взагалі, мабуть, не побачили б мене, тому що там перші 100 днів були так само в живому ритмі, коли я не міг планувати нічого взагалі. Зараз вже я виходжу на більш-менш злагоджений режим і вже простіше. Російський оборонний комплекс, він працює наповну. Вони залучають, ви знаєте прекрасно, зеків, залучають школярів, залучають студентів. У нас багато взагалі безробітних людей. Чому ми не залучаємо їх? Чому не даємо їм роботу? Чи це так не просто все зробити, як здається? Ну, дивіться, тут треба відверто сказати, що російський оборонний комплекс 20 останніх років не зупинявся. А в нас, якщо ми подивимось на виробництво боєприпасів за 2021 рік, ми виробляли 0. І сьогодні ми запускаємо ці процеси, це дуже непрості процеси. Але оборонка сьогодні – це один з небагатьох секторів економіки, який набирає людей. У нас зростає заробітна плата. Я недавно проїхав 5 заводів в одному місті і скажу вам, що у всіх цих заводах середня заробітна плата вища, ніж в регіоні. На деяких заводах вона вища в рази. І ми добираємо людей десятками. Це хороший показник, тому що я дійсно вірю в те, що оборонка стане локомотивом відновлення економіки. Насправді ми вже робимо значний вклад в відновлення економіки, а після перемоги оборонка має стати тим самим локомотивом, який допоможе нам відновити нашу економіку. І я вірю в те, що оборонка стане ключовим сектором економіки. Ми маємо побудувати арсенал вільного світу. Ми занадто довго йшли шляхом житниці Європи, фокусуючись на аграрці. Нам сьогодні треба зробити справедливий фокус на оборонку. Нам треба приділити достатньо уваги, достатньо ресурсів розвитку оборонно-промислового комплексу. Оборонний комплекс розвивається. З іншого боку, українська корупція. Війна показала, що деякі люди не навчилися, що не треба красти, що це недобре. Просто люди, просто чиновники. Як зробити цю систему так, щоб вона працювала, ці гроші йшли в державу, йшли приватним підприємствам, а не йшли незрозуміло кому в кишені? Новому керівнику Укроборонпрому ставилися 3 задачі. По-перше, наростити виробництво. По-друге, побудувати ефективну антикорупційну структуру. І для мене, для нового керівника Укроборонпрому
Це дуже важливі елементи нашої роботи, тому що ми молоді, ми віримо, що все життя ще попереду, і ми точно не хочемо зап'ятнати своє ім'я, а в нас вже є добра репутація в оборонці. Оборонка завжди була овіяна ореолом секретності, а там, де секретність, там зазвичай є ризики корупційні. Для нас це ризик, і ми ці ризики пробуємо розвіяти, і ми пробуємо зробити так, щоб оборонка стала більш зрозумілою. Частково тому я з вами і говорю прямо відкрито. І ми будуємо антикорупційну інфраструктуру як всередині Укроборонпрому, так і зовнішній периметр. Наприклад, позавчора була проговорена з усіма причетними органами антикорупційна стратегія Укроборонпрому. І до кінця цього місяця ми її презентуємо публічно. Це правильний елемент відбудови цієї інфраструктури всередині компанії. І без таких елементів ми не зможемо побудувати прозору систему. Танки. До вторгнення у нас їх було найбільше в Європі, лишився радянський спадок. У роки незалежності їх модернізовували. Це було набагато дешевше, ніж будувати з нуля український танк «Оплот» 2009 року виробництва. Їх держава зробила аж 52. 49 продали Таїланду, по одному Пакистану та Штатам. Собі теж лишили один. Державних замовлень до повномасштабної війни не було. Швидко зробити велику кількість танків нереально. Це вся інформація по танкам, яку я можу озвучити. У нас є ще кілька напрямків, наприклад, українська артилерія, у нас є САУ «Богдана». На момент вторгнення вона була в кількості аж 1 штука. Наскільки зараз ми можемо їх виробляти в нормальній кількості, чи все-таки тут залежність повна від Заходу? Україна почала виробляти артилерію 155-го калібру. В одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що ми робимо боєприпаси. Українські працівники це роблять на потужностях партнерів. Це робиться в Україні? Чи це робиться за кордоном, аби Левова частка робиться в Україні, але є декілька проєктів, по яких ми працюємо в співпраці з нашими сусідами. Це як мінімум на сьогодні 3 країни. Забезпечувати снарядами при такій війні неможливо? У нас настільки високий рівень споживання на сьогоднішній день, ще раз нагадую, що це найбільша війна покоління, що ні наші спроможності, ні будь-кого з наших сусідів, з наших партнерів не спроможні були б забезпечити як одна країна наші потреби. Тому я вдячний всім нашим партнерам за те, що вони нас підтримують і продовжують постачати нам озброєння та боєприпаси. Ми робимо все можливе для того, щоб наростити власне виробництво, але всі військові, промислові виробництва – це дуже складні довгі цикли. У нас є рішення, які ми приймаємо швидко, які дають нам вже кратне збільшення, але нам ще дуже далеко до сильного, потужного ОПК. Подивіться на досвід Південної Кореї. В них десятки років пішли на те, щоб побудувати вітчизняну, сильну оборонну промисловість. Нам знадобиться менше, але це теж не питання місяців, це питання років. Байден сказав, що ми даємо Україні касетні боєприпаси, бо в нас закінчуються звичайні. Це був не тролінг, він абсолютно правду сказав. Ця війна показала, що світ глобально був не готовий до такого формату війни, що світ глобально зменшив виробництво. І сьогодні, і найближчі десятки років, світ буде нарощувати виробництво і буде поповнювати свої запаси. Ми маємо розуміти, що війна може повернутися і в Україну після перемоги, і війна може прийти в інші країни. І весь світ сьогодні спостерігає за Україною і розуміє, що світ більше не є тим самим безпечним світом, який ми вірили, що він є до цієї війни. В лютому 23-го року Буданов сказав, що Росія починала з того, що на добу вистрілювала 60 тисяч боєприпасів, потім скоротилося все до 20 тисяч. Зараз ви розумієте, скільки вони вистрілюють на день? Я з регулярних доповідей членів Ставки розумію фактичні дані і нашої, і ворожої сторони в щоденному регулярному режимі. Але, звичайно, я вам ці дані не розкажу. Це звичайний китайський дрон вартістю $350-400, котрий централізовано постачається ворожій армії.
І на сьогоднішній день концентрація тих засобів у ворога відносно нас складає може 5 до 1, може 10 до 1. Я не веду їх статистику, ми лише відчуваємо кількість того, що отримуємо на свою голову щоденно на смузі понад 1000 кілометрів. Того ми час від часу ініціюємо принаймні якусь ініціативу по введенні санкцій. Але не про те. Наша перевага в тому, що ми вміємо мобільно поєднувати зусилля. Ми зовсім по-іншому мотивовані. І ми винахідливі. Це дуже важливо. І сьогодні, справді, як казав пан Михайло, дуже багато, я за вчорашній день був на ряді зустрічей, виявляється, що у нас велика кількість нових технологій в процесі. Єдине, що хочу запросити вас до того, щоб ви не зволікали з часом, адже темп війни настільки динамічний, що те, що розробляється сьогодні, завтра може бути непотрібним. Я наведу деякий приклад. В момент, коли ми тотально обороняли нашу країну, домінуюча кількість втрат особового складу була пов'язана з артилерійською діяльністю ворога. Тобто ти сидиш в окопі, ти тримаєш оборону, по тобі летить, колись попадає, кудись не попадає. 90% втрат, я кажу про загальний фронт, я не кажу про вуличні бої чи окремі ситуації. Загальний ритм втрат безповоротних і санітарних на 90% складався протягом минулого року за рахунок арт-діяльності ворога. Сьогодні, коли ЗСУ перейшло, давайте так, в контрнаступальні дії, якісь кроки, рухи, і заходить на ворожі території, третину втрат, котрі я назвав, забирає на себе ситуація з ворожим мінуванням. Раніше дрони знімали, як кажуть, так. Тепер екшену стало більше, а зйомки коротші. Кого зараз здивуєш дроном? Мабуть, скоро те ж саме буде з роботами. Це вже готова українська продукція, яку покращують і точково тестують на лінії фронта. Поки техніка не здатна замінити людину, але це питання часу. Наразі у пріоритеті техніка, яка зможе шукати міни, а в ідеалі їх знешкоджувати. Розкажіть, це у вас автоматична турель. Я бачив вже кілька місяців тому, що вона ніби працює. Чому досі на фронті її немає? Зараз інші запити до нас надходять. Більше всього приходять запити щодо мобільних платформ, які би були оснащені тими чи іншими модулями для виконання вузькоспеціалізованих задач. Тому загалом ми можемо зробити і дистанційно керовані турелі, але більш запитів, оскільки йде такий час штурмових операцій, час, коли ми відвоюємо свою землю, потрібні мобільні платформи. У тому числі ми робимо одну з версій нашої платформи зменшену, таку, яку б ми могли встановити зараз на мобільну платформу «Гном» з кулеметом 7,62 мм. А турель, наскільки вона вже в принципі готова, чи ще є якісь недоліки, на чомусь треба працювати? Вона, в принципі, тестувалася, використовувалася у Бахмуті. Це було прошлої осені, можна так сказати. Чому не використовується? Це зв'язано з запитами, тому що статична турель зараз мало кому потрібно, часто змінюються позиції, потрібна мобільна турель. Тому ми робимо наступну ітерацію розробки нашого проєкту по турелях та імплементацію у мобільного наземного дрона. Це ж у вас, я так розумію, щось прототип типу мобільної турелі майже. Але це така більш незахищена ціль, великі розміри, тому ми будемо працювати над інтелектуальною складовою, коли вона буде працювати на великій відстані. Якщо буде працювати РЕП, то платформа Скорпіон 2 буде рухатись по точкам верифікації, які будуть встановлені заздалегідь або автоматично. Загалом відповідь у тому, що на полі бою, чим більше ціль, тим вона більше уразлива. Тим легше влучити в цю ціль. Це у вас що? Це платформа для дистанційного мінування. Такі платформи використовуються штурмовими бригадами під час наступальних операцій. Вона здатна перевозити на собі 2
ТМ-62 по черзі скидати, або МОН-90, або МОН-100. По ним запити, я так розумію, є зараз великі. По ним запити є. Отримуємо багато запитів та зараз плануємо тестування з Генеральним штабом щодо Збройних сил України, щодо допуску до експлуатації не через волонтерів, а вже офіційно через Міністерство оборони. Зараз військові говорили, що 30% втрат – це через міни. Для розмінування у вас є якісь проекти вже готові? Є у нас платформа GNOME для детекції мін. Вона зараз тестується військовими саперами у бойових задачах. Але ми працюємо, в нас є ідеї щодо такої платформи, якою можна було б переносити в рюкзаці, вранці трального механізму вона могла б знешкоджувати протипіхотні міни. Я так розумію, що все йде до зменшення розмірів. Так. Чим менше, тим краще. Тим легше переносити, щоб використовувала одна людина. Ми все одно ресурсно навряд чи переможемо Росію. В Росії фінансовий потенціал так само більший, як і людський. Тому нам потрібно, закриваючи зараз кількісно, думати також про те, як будувати асиметричні рішення. Місце на полі бою, принаймні на першій лінії, не повинні займати люди. На першій лінії мають боротися роботи проти роботів і асиметричні рішення, а не однакові технології. Зараз в нас з Росією абсолютно однакові технології, питання лише в кількості. У цьому блоці я навіть не згадував про стрілецьку зброю, яка, безумовно, теж дуже важлива на полі бою. Зараз я не просто так іду на око, тому що ви свої авто заправляли пульсом, хотіли озброїти ТРО до зубів, і нарешті це сталося. 200 кулеметів уже у наших військових. 200 нових крупнокаліберних кулеметів ДШКМ з запасними стволами, коробами, повним комплектом дзіпів вже отримано силами ТРО. В принципі, зброя готова до стрільби. Цей проект ефективний і він ще не завершився, тому так само, як і я, на око заправляйтеся пульсом, і кожен літр – це гривня для мінометів та гранатометів для наших військових. Якщо ви не маєте свого авто, але хочете допомогти, залишаю для вас спецрахунок в описі до відео. Давайте озброїмо ТРО до зубів. Око за око. Очевидно, що наша протиповітряна оборона стала набагато сильнішою. Наявні системи суттєво підсилили партнери, але все одно є влучання. Кожного тижня усі ми граємо в лотерею, прилетить чи ні. Ми просимо Заходу більше. В нас щось своє є, якісь розробки, чи знову це таки дуже складна система, де треба технології інших країн. Дивіться, на початок Великої війни все, що в нас було, це радянські запаси, як ракет, так і систем. І свої розробки були лише десь в різних стадіях розробок. Ми працюємо сьогодні над протиракетною програмою. У нас є залишки радянських вертольотів. Частину передали партнери. Їх набагато менше, ніж у росіян, але героїзм плюс винахідливість досі рятують. Про найкрутіші вертольотні місії є окреме відео на моєму каналі. Історія з літаками аналогічна. Частину авіації ми віддали Росії. Наприклад, майже новенький на той час Ту-160. Це стратегічний бомбардувальник, який 3 роки тому встановив світовий рекорд для свого класу по дальності польоту – 25 тисяч кілометрів без посадки. У нас таких літаків було 19. У 98-му році 8 віддали Росії, як частину плати за газові угоди. 1 залишився у музеї у Полтаві, 9 утилізували. Це легендарне фото.
Американські сенатори стежать за тим, як розрізають український Ту-160. На ньому було 466 годин нальоту. Це фактично новенький літак. Зараз військові літаки ми не робимо, і вся надія на глобальну зміну у війні – це поставки F-16. Ти часто їздиш в антикитай, в Штати, наші союзники, адвокація зброї. Поясни, будь ласка, людям, чому, наприклад, F-16 вони дають Тайваню, а нам дають вже, по-моєму, 4 рази Байден казав, що можна навчатися, і ми досі не навчаємося. Відповідь знаходиться в військовій доктрині країн НАТО, де чітко написано, що сучасна війна відбувається в першу чергу за рахунок air superiority. Тобто всі наземні операції плануються з тим, що в нас є володіння повітрям. Ще простіше, хто володіє небом, той володіє землею. І, власне, вони бояться, що це буде таким певним геймченджером. Ну, ясно, якщо це буде одна ескадрилья, це не геймченджер. Так? Але якщо ми говоримо про якісь серйозніші кількості, а тих же F-16 в світі їх там більше 4 тисяч. Якщо б ми говорили хоча б про, умовно, не знаю, кілька сотень таких літаків для України, а це реально. Хто б що не говорив, що це там дуже дорого і так далі. Є країни в Європі, які вже готові нам передати. Наприклад, там ті самі Нідерланди. Просто рішення приймається колегіально і великий вплив на це рішення має там, Білий дім. Тому це геймченджер. І тому страх того, що Росія застосує ядерну зброю, що цими літаками буде відкрита скринька Пандори, цей страх занадто сильний. Ніхто за нас не воює. Тут немає там натівських солдатів. Гинуть тільки українці. Українці воюють не тільки за себе. Українці воюють за те, щоб це не пішло далі. І якщо хтось думає, що парасолька НАТО прикриє, це дуже спірне питання. Я задала якось на зустрічі з міністрами оборони європейських країн, я задала питання, у вас є, і військові аташе там були, чи є у вас відповідь, що ви робитимете? Якщо, наприклад, завтра Росія завдасть удар, умовно, по Естонії чи Литві, десь на кордоні, ядерний, тактичною зброєю. Є відповідь на це питання? Що буде відбуватись далі? Є алгоритм. Ви готові вступати в таку війну? Ну, є там 5 стаття, так? Ні в кого не було цієї відповіді, але я пам'ятаю от, вираз обличчя цих людей. Ніхто не хоче починати ядерну війну. Українці зараз з собою стримують. Це терористичне, маніакальне божевілля. І ми повинні завжди пам'ятати, що ми рівні серед рівних. Ми не десь там просимо великих дядь в НАТО щось нам дати, і вони бояться ядерки. Вони не знають, що робити з Росією, яка там теоретично, наприклад, би розпалася. І там з одного боку частину ядерної зброї володів якийсь Шойгу, частиною Пригожин, частиною там Кадиров і так далі. Вони не знають, що з цим робити. Тепер найцікавіший і найбільший блок цього відео – це безпілотники. Ми не можемо об'єктивно тягатися з росіянами у виготовленні літаків, тому що це дуже дорого і це займає багато часу. Але ми можемо перемагати розумно, технологічно. Маленькі, великі дрони, які продовжують кошмарити росіян. Подивіться, один звичайний місяць звіт від підрозділів, які фінансуються при підтримці проєкту «Армія дронів». Знищено за один місяць 194 танки. До речі, ми кожного дня збираємо ці звіти і фіксуємо в результатах тільки ті враження, де є відео. Немає відео, немає звіту, тобто не зараховується цей звіт. Насправді їх набагато більше цих вражень. Тобто сьогодні БПЛА, вони конкурують з артилерією. По моїй суб'єктивній думці, вони навіть ефективніші вже сьогодні, тому що БПЛА можна використовувати
набагато таргетованіше і можна швидше масштабувати цей досвід. Тому сьогодні, якщо робити коротке резюме, згадуємо перший мій слайд, дронів потрібно більше. Потрібно, щоб IT-галузь, технологічні люди почали звертати увагу на цю сферу. І я, знаєте, кілька днів тому прийшов до такої думки, що нам потрібна технологічна мобілізація. Нам потрібно мобілізувати увесь наш технологічний потенціал на користь наших сил оборони. Трошки панічні настрої в суспільстві, тому що мало інформації, люди не розуміють, Україна за ці 1,5 року щось виготовляє своє, чи ми максимально залежні від партнерів. От, розумію, що ви не можете всього розкрити, якусь таку частинку інформації, аби люди розуміли, що зараз відбувається. Насправді зараз дуже швидко збільшується виробництво українських БПЛА і закупівлі державою у українських виробників. Там, я не можу казати про всі цифри, скажу тільки, що приблизно в цьому році буде вироблено і закуплено в 100-110 разів більше, ніж у минулому році. І якщо в минулому році було тільки 7 компаній, які можуть продавати державі свої продукти, то до кінця цього року вже буде десь там компаній 50-60 точно. І всього ми десь нараховуємо до 200 виробників БПЛА в Україні, які з'явилися за цей час. Тобто ринок швидко розвивається. Але ми для цього там робимо багато різних заходів, щоб це відбувалося. Наприклад, там збільшили маржинальність для компаній, які виробляють БПЛА, прибрали податки на комплектуючі, прибрали різні дозволи там, різних служб для того, щоб завозити комплектуючі. Тобто ми взагалі десь наприкінці минулого року зібрали всіх виробників і запитали, що ви можете виробити, які у вас блокери. Ми зрозуміли потребу всіх сил оборони і почали займатися тим, що, скажімо, закуповувати, підтримувати виробників. Це не, там, скажімо, не зовсім наша зона відповідальності, але мені здається, що там, коли війна, ти починаєш займатися всім, де ти можеш реально допомогти. І тому на сьогодні можу сказати, що динаміка досить позитивна. Я щодня там відкриваю CRM-систему, бачу все, всі постачання, які відбуваються, і вони набагато разів більше, ніж у минулому році. Але тут важливо зрозуміти, що дронів все одно недостатньо, і реально їх буде достатньо тільки, якщо ми там років 10 будемо стояти на кордоні 91-го року. Тільки тоді можемо сказати, що там дронів достатньо. Поки відбуваються бойові дії, поки відбувається війна, дронів буде завжди недостатньо. Марія Берлінська сказала таку річ, що ми зараз не забезпечуємо потреби навіть на 10% у дронах. Наскільки ця цифра близька до реальності? Чи у вас інша думка? Дивіться, я знаю чітко потреби там, Служби безпеки, ГУРу, всіх сил оборони, там, Збройних сил, рот ударних дронів. І знаю, скільки в цьому році буде вироблено дронів. Забезпечуємо там набагато більше потреби, але я ж кажу, що все одно там за півроку, це ми за півроку зробили стільки речей, які збільшили більше ніж 100 разів виробництво в Україні. Звичайно, можна говорити, а якщо б це там робилося там багато років, там поспіль, можна багато аналізувати, але зараз ми робимо все, що можливо для того, щоб забезпечити потреби. Насправді дуже багато людей не знають, що відбувається досить детально, яка доктрина застосування БПЛА, які спеціальні підрозділи працюють, в чому наша технологічна перевага. І навіть не завжди росіяни це розуміють, які вмирають від БПЛА, які виробляються в Україні, що відбувається. І іноді вони плутають прильоти з роботою артилерії. От як ви думаєте, скільки коштує доларів у дронах життя одного росіянина? У моєму телеграмі буде стаття, де все детально прорахували, і ви зрозумієте, чому дуже важливо донатити на дрони. Тому переходьте і читайте. І ми вступили в найбільшу технологічну війну в історії людства. У нас найбільша війна дронів в історії людства. Але дрони – це тільки частина технологій. На це треба дивитись в комплексі. Це радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, це інші сенсори, наприклад, космічна розвідка, це система ситуаційної обізнаності, це підготовка, що дуже важливо, людей користуватись цими технологіями. Ми можемо передати скільки завгодно, там, не знаю, спектральних аналізаторів і навіть найпростіших там, систем, але якщо люди не розуміють їхнього застосування, то вони будуть покладені своїм власним ребом. Якщо говорити конкретно про війну дронів, які зараз безумовно важливі, ми її поки що виграємо? Ні. У нас рівність? А з чого ти взяв, що ми її виграємо?
Ну, заяви хоча б, що ми збільшили кількість дронів, збільшимо в цьому році у 100 разів з попереднім роком. Я не чую, що ми збільшимо кількість танків в 100 разів, гармат в 100 разів. Ну, на інших галузях там взагалі тиша. Тут хоча б, я ж кажу, якесь життя. Що означає 100 разів? Війна – це завжди математика. Я наголошую на цьому в кожному інтерв'ю. І буду апелювати до цифр. Якщо законтрактовано було 3 комплекси, і в 100 разів, це скільки в 100 разів? Ну, 300 буде. 300, наприклад. Це вже? Це багато? Ну, в умовах сучасної війни це ясно, що не багато. Якби це було хоча б у 2021 році, це було б відносно багато. Я до чого цей приклад навела? Ну, Міністерство оборони законтрактувало зараз там умовно більше, ніж лелек, ніж в 100 разів. Там, чи там, Фурії, я сподіваюся, Валькірії і інших бортів. Питання в тому, що в 100 разів не говорить ні про що. Тому що якщо ми відштовхуємося від одиниці, якщо ми відштовхуємося від 1000, то в 100 разів це звучить серйозно. Якщо ми говоримо про одиниці, то це ні про що. Скільки треба всього на рік, умовно, мавіків, FPV? У вас є загальне розуміння? Є по різним категоріям БПЛА. Я не знаю, що говорив тобі Міша. У Міші насправді доволі по кількості і по розумінню різних типів і класів доволі непогано випрацьована система. Ну, якщо ми говоримо про мавіки, ми рахували колись, щоб там забезпечити на рівні кожного там невеликого підрозділу, як засіб спостереження, як мінімум 22-24 тисячі. Скільки нам по нижній межі потрібно фахівців з FPV-дронів? По самій нижній. Це хоча б 6,5-7 тисяч фахівців. А тепер давай рахувати, якщо кожен з цих фахівців, можна дивитися екіпажами по 2 людей, можна рахувати по фахівцям. Ну от ми говоримо про те, що не будуть там змінні екіпажі, а, наприклад, в підрозділі буде хоча б 1 екіпаж. 6 тисяч людей. Кожен застосовує 1 дрон в день. Не так, як буває, що є і 10 цілей, там, і 12 цілей і так далі. Тільки 1 дрон в день. Тобто це 6 тисяч помнож на 30. 180 тисяч потрібно на місяць, наприклад. Чи є такий масштаб виробництва зараз в Україні? Ні, немає. Чи з'явиться він в наступному місяці? Точно ні. Моя суб'єктивна думка – дрони – це те, у що ми найбільше вімкнулися. Їх не вистачає, але тут відчувається життя і рух. За останній рік з'явилося безліч українських дронів. Звісно, є питання якості і масовості. До повномасштабного вторгнення Україна як держава робила усе, аби потроху вбивати свого виробника. Один з винахідів – це наша Київська Русь літакового типу «Бомбер» або «Камікадзе». Дальність польоту 800 кілометрів, корисне навантаження 15 кілограмів. Київська Русь 800 кілометрів? Так, так. Куди Москва не розслід. Кудись вже долітала вона? Чи це ще просто такий прототип? Долітала. Один з прототипів долітав вже. Наскільки у вас масове це виробництво, чи це поки що невеликі кількості? Вже ми підійшли до масовості. Якщо є FPV-дрони та літачкового типу як «Відсіч», то це може мова йти приблизно про 1000. Ви до повномасштабного вторгнення чим займалися? Тому що зараз у вас вже багато там прототипів. Ви пройшли довгий шлях, чи як це було? Це довгий шлях. Це перший ударний безпілотник «Ятаган». Ще в 2014 році він був запропонований, але, на жаль, він не пішов в серію через мінські домовленості. Була висказана версія, що це не на часі, воно недоцільно. І повернулися до цієї історії вже після повномасштабного вторгнення. Всі згадали, що це може все ж таки чиєсь життя зекономити. У вас на Київській Русі дерев'яні лопасті. Чого дерев'яні? Радіопрозорі. І те, що ми можемо виробляти самостійно тут, не замовляючи з Китаю. Бо навіть пропелери здебільшого до кожного виробника підійдете, це Китай на сьогоднішній день. Ми уходимо десь таким ще трохи дідовським способом, десь вже, от як на осі, це історія виробництва окремого моторів і пропелерів, до якої ми йдемо безпосередньо тут. Народ, Мілтех, наскільки зараз крутий, що ви розуміли, зустрів своїх однокласників, які теж щось розробляють.
Пацани, чим ви займаєтесь? Розказуйте. Ми виготовляємо з початку війни дрони. Це бомбери, які можуть нести 15 кг на 7 кілометрів. Літають під ребом, в них є захищений GPS, є захищений канал управління і альтернативні канали відео. Дивись, зараз держава каже, що ми максимально спрощуємо умови. Вчора говорили з Федором, він теж каже, максимально все спростили, але там ще є якісь нюанси. Які для вас головні нюанси, щоб ви, наприклад, вийшли в якесь масове виробництво? Держава справді спрощує. Було дуже складно, а стало просто складно. Але ми в процесі, треба подавати документи на ТОВ, треба на армію дронів листа. Дуже багато протоколів, воно так і має бути. Але ми до цього зараз рухаємося і хочемо теж подаватися на Міноборони. Дивись, ти знаєш, що Росія закуповує деталі централізовано, якось там сірими схемами і дає своїм інженерам, що вони робили. Знаю, що ви все купуєте самостійно, так? Самостійно, але теж в Китаї. Так само, так. Нема проблем з Китаєм? Немає. Їм тільки гроші треба і все. Більше стало виробників дронів. Ви сказали, що збільшили маржинальність. Раніше їх було робити невигідно? Так, уявіть собі, раніше, якщо не брати комплектуючі, а саме за роботу, там, скільки витрачає компанія там, і люди, які там працюють на виробництво, маржинальність, тобто скільки прибуток чистий вони могли заробляти, був 1%. Як може виробник інвестувати в R&D, інвестувати в нові продукти, які він взагалі може заробляти, якщо в нього маржинальність 1%. В країнах НАТО, коли ми почали аналізувати це питання, то ми зібрали всіх, це десь було на той момент 80 виробників, це був грудень 2022 року. І ми запитали, які блокери, ми зробили бриф, вони його заповнили, потім ми з ними проговорювали. І питання, що приберіть цю калькуляцію, дайте можливість вкладати в R&D. І ми проаналізували, що відбувається в країнах НАТО. В середньому в країнах НАТО маржинальність на воєнні різні продукти від 15% до 18%. У нас був 1%. Ми збільшили до 25%. Тому ми створили таку певну конкурентну перевагу. Там, умовно, 43-й рік, людей загнали на завод, вони в 3 зміни працюють, виготовляють там військову техніку. У вас, так розумію, зовсім інший підхід, що це все одно має бути бізнес, люди мають заробляти, люди мають проявляти якусь ініціативу свою. Я більше вірю в ринкову економіку, вірю в те, що сьогодні, якщо війна технологій, потрібно створювати інноваційний продукт. Наприклад, сьогодні випустили БПЛА, а завтра РЕП почав працювати там і саджати цей БПЛА. Потрібна якась інновація, нова антенна, де її закупити, як побудувати логістику. Тобто трохи світ змінився, технології диктують швидкість. І держава не може реагувати швидко на те, що відбувається. За останні 8-9 років держава виробила кілька десятків дронів, напевно, точно не більше сотні. А бізнес десятки тисяч виробив за цей час. Тому, звичайно, що або тисячі, в цьому році точно десятки тисяч це. І таким чином наша позиція, що потрібно створювати найкращі умови в світі для українських виробників, для того, щоб вони створювали інновації, які будуть допомагати на полі бою. І тому ми задаємо питання кожного дня виробникам, що ще ми можемо зробити. Знизити податки, окей, заходьте в Дія-Сіті, в 5 разів менше податки. Прибрати ПДВ на комплектуючі, окей, прибрали. Вам потрібно прибрати дозвільні документи, окей, ми прибрали. Що вам ще потрібно? Потрібно спростити укладання контрактів, спростили, тепер займає час на рік менше контракт. Ми зараз за контракт вкладаємо за 2-3 тижні, максимум місяць, якщо контракт досить великий. Це від того, що компанія стає на вдослідну експлуатацію, щоб держава могла купувати, проходить всі експертизи, до підписання контракту і отримання грошей. Тобто, і ми все одно потім дивимося на цей процес, аналізуємо його і ще покращуємо. Тобто, за цей час ми зробили десятки різних дій, зміна законів, постанов, які відкрили ці можливості для бізнесу. Але ми подивилися на бізнес, на маленькі, які тільки стартапчики, які тільки створюються. І подумали, а як допомогти їм? І створили Брайван. Тепер ми видаємо гранти 6-25 тисяч доларів. Різні, вони зараз будуть змінюватися суми цих грантів. Ми будемо видавати гранти і вже почали перші видавати на R&D. Тобто є платформа така, де можна отримати допомогу, де акумулюється вся експертиза і всі ідеї від громадян, які хочуть допомогти під час війни. Ми працюємо з великими IT-компаніями. Тобто зараз реально відбувається така технологічна мобілізація, і
тільки залучивши проактивних підприємців, інженерів в цей напрямок, ми зможемо досягнути великого результату. І аналізуючи ці півроку, як ми займаємося цим штабом, ну, я можу сказати, що це підхід, який працює. Ви дивилися фільм «Опенгеймер»? Ще не дивився. Чесно кажучи, не можу 3 години, просто 3 години не можу інвестувати в цей фільм. Але не можу просто інвестувати. Чому інвестувати? Тому що впевнений, що він класний. Я думаю, що ви все одно чули там його історію, що створили секретне містечко Лос-Аламос. Зараз я думаю, що такі програми державні вже не працюють. Там створити окреме закрите місто, яке там буде робити умовно тільки дрони, найкрутіші у світі. Ну, у нас є свій підхід до цього. Я просто також не можу говорити не можу говорити певні деталі про це, але і, звичайно, що у нас є певна кластеризація, коли ми розуміємо, що є компанії, які займаються дронами з великим ренджем, тобто, щоб вони там доставали до Москви. Є там окремий кластер компаній, які займаються морськими дронами. Це ми з вами зараз ще не говорили про інновації в нових продуктах, да, і про те, що взагалі ми відкрили ринок морських дронів і, по суті, створили цей продукт як жанр певний, який дозволяє сьогодні блокувати російські кораблі. І я хочу сказати, що це тільки початок цієї великої історії. Тобто, є чітке бачення, що в цьому напрямку робити. І ще раз хочу повернутися. Тепер потрібно просто впроваджувати все, що ми побудували, цю систему, 24/7 розганяти її. Ви швидше усього бачили це відео, де росіяни показують завод із виробництва ланцетів. Звісно, тут, як завжди, багато показухи, але ланцет – це дійсно ефективна зброя, яка скоро буде і в нас. Чи можемо ми скопіювати щось подібне? Не знаю, взяти їхні технології, як вони часто беруть наші? Звичайно, я просто не можу казати всі деталі, але насправді є виробники, які вже зробили продукт і масштабуванням яких ми зараз займаємося. Тому я кажу, тут у нас є чітке бачення, коли і скільки в нас буде по типу ланцетів власних дронів. Але сьогодні ланцет є достатньо ефективною зброєю. Ми аналізуємо статистику застосування ланцетів Росією. І це впливає також на сучасну війну і на те, як потрібно захищати власну броньовану техніку. Тобто, тому потрібно швидше розвивати РЕП, який захищає кожну одиницю техніки. Сьогодні війна переходить, знаєте, в певну систему координат війни інженерів, в технологічну війну. Росія говорить про те, що у них зараз є 200 тисяч ланцетів, буде 1 мільйон, ну це там, зрозуміло, якісь цифри вигадані. Це нереальні цифри, так. Реально, ви розумієте, скільки в них плюс-мінус є цих ланцетів, скільки вони можуть вигадати? Дивіться, я там не з розвідки, і навіть там не військовий, але я досить активно використовую такі технології, як OSINT, коли ти аналізуєш відкриті джерела для того, щоб скласти певне розуміння ситуації. Там є навіть такі сайти, де воєнкори російські фіксують всі відео, збирають в соціальних мережах і фіксують, скільки ланцетів було запущено і скільки техніки вони знищили. Мова йде там точно не про десятки тисяч, але мова йде про сотні кожного місяця. І вони точно інвестують в цей напрямок. Це велика загроза, з якою потрібно працювати. І, наприклад, я ставлю задачу своїй команді максимально опікуватися цим питанням і власний час багато витрачаю на те, щоб розібратися з цим питанням. Тому будемо над цим працювати і повірте, якщо фокусуватися на певному питанні, ми будемо точно перегравати Росію, тому що в нас є конкурентні переваги, є певна конкретна перевага. Ми більш мотивовані, в нас багато IT-спеціалістів, багато інженерів, багато досвідчених військових, які також замотивовані. Ми працюємо з усім світом, а не ізольовані, як Російська Федерація. Технології швидше рухаються серед країн, які демократичні і вільні. І тому питання організації нашої роботи, нашої технологічної мобілізації. Україна тестує свій ланцет під назвою «Перун». Про нього давно говорили у вузьких колах, але нещодавно презентували на одному із заходів. До речі, ви часто питаєте, а чого ми не можемо зробити свій шахет? Не буду говорити зайвого, просто трошки почекайте. Де всі нитики про український шахет? Чому злочинна влада не може створити своє? Потужний ОПК, бла-бла-бла. Може. І над цим проектом працюють з літа минулого року. У Росії є шахеди.
У нас вже є дрони, які такі ж ефективні, як шахеди, можливо, навіть кращі? Є. Був помічений біля Москви дрон, такий дуже схожий на бобра. Да. Наскільки він уже ефективний, наскільки він досконалий, чи ще в процесі ця розробка? Я читав про це. Бобрів все стає більше і більше, і це добре. Він нормально розмножується. Ще цікава така річ, ви сказали, що у нас зараз багато виробників, які з'явилися. Ми ніде не чули, можливо, це і правильно, що у нас є якесь таке конвейерне виробництво. Уже є виробники, які реально там ризикнули, пішли в цю ідею, чи більш такі зараз у нас менше виробництва, менша кількість? Є. У нас є там пояскравіше відео, ніж там росіяни з ланцетами викладали і власні виробництва. Повірте, що активно в Україні з'являється виробництво і, скажімо, в різних неочікуваних місцях, тому просто навіщо про це показувати і говорити? Для того, щоб заспокоїти суспільство, я думаю, що перемога на полі бою повинна більше заспокоювати і те, що наші військові зараз роблять і просуваються, і про те, що постійно відбувається на тимчасово окупованих територіях і на території Російської Федерації події. Це сигнал про те, що все добре і цього збільшується. У цей момент ви мали отримати великий заряд позитиву, але тепер трошки додаю реалізму. Росія не стоїть на місці. Вони теж дивляться, що ефективно, і вкидають дуже великі кошти в безпілотники. Ви теж прекрасно знаєте, що Росія робить завод шахедів на своїй території. Коли він буде готовий, що нам з цим робити, тому що в них там великі плани, 6 тисяч шахедів до 25-го року – це дуже багато. Ви побачите кратне зростання виробництва БПЛА в Україні в найближчі місяці. Це той елемент важливої нової війни, який держава оцінила і системно почала приділяти йому увагу. Остання ставка частково була про БПЛА. Президент проїхав багато бригад на фронті, він почув, наскільки це важливий елемент війни. І значна частина останньої ставки була присвячена саме БПЛА. Ви говорили з Михайлом Федоровим, ви знаєте, що робить армія дронів в закупівлі. І повірте мені, виробництво наздоганяє тепер потребу нашу дуже значними темпами. 40 мільярдів гривень виділив уряд на закупівлю українських вітчизняних БПЛА. Я в цьому плані стою на принципах економічного націоналізму. Я радий імпорту всього, що заїжджає в Україну, але я впевнений, що ми маємо і можемо виробляти достатньо свого. Українські БПЛА, ті, які виробляються в Україні, які почали вироблятися в Україні під час Великої війни, вже достойні світових лідерів, а я впевнений, що після закінчення війни нашою перемогою наші БПЛА будуть значним експортним продуктом, і це те, чим ми зможемо світу показати, що Україна таки стає арсеналом вільного світу. Вчора була виставка в Росії, Китай представив знову ж там такий свій шахед. Український шахед тестується. Коли ми побачимо його, на якому етапі він? Ви ж дивитесь відео регулярно. Сьогодні ви теж бачили відео з того, як прокинулась Москва. Ви скоріше будете бачити результати застосування. Ми навряд чи будемо виходити з новинами про те, що ось тут виробили, ось тут додали виробництво і так далі. Це питання безпеки. Я навіть собі отак думав, що закінчилась війна нашої перемоги, відсвяткували перемогу. Я не впевнений, що навіть на тому етапі нам варто буде виходити і розказувати правду про все, що де виробляється і що було зроблено. Тому що скажений сусід нікуди не дівається. Нам треба бути готовими до того, що вони ще дуже довго будуть мати реваншистські настрої. Завод Байрактарів в Україні. Про нього ви теж поширювали інформацію. Наскільки вже процес цей запущений? Чи це поки на словах якісь домовленості? Коли починав працювати, процес був дійсно запущений. Пару років вже вівся цей проєкт, і всі чули про те, що там скандал на скандалі, і воно чомусь там не рухалось. На сьогодні ми зрушили цей проєкт з точки, і будівництво почалося. Ви розумієте, коли кінцева дата, плюс-мінус, який це рік, скільки треба часу взагалі, тому що це ж завод з нуля? Так, це не цей і не слідуючий ще рік. Дивись, от коли ми говоримо про цифру 40 мільярдів, яку виділила Україна, це круто, да, це правильно і круто. І молодці команда Міші про те, що вони це проштовхнули. Але там і спасибі тим урядовцям, які підтримали це, так?
Але коли ми подивимося на цифри в Росії, Росія ж не стоїть на місці. Ми зрозуміємо різницю. Reuters недавно опублікували цифри, документ, що більше 100 мільярдів виділено Росії вже на війну. Це тільки те, що вони знайшли публічно. А скільки ми ще всього не знаємо, тому що Росія засекретила всі свої оборонні видатки. І, як мінімум, на галузь технологій там виділяється як мінімум 3-4 рази більше. Це тільки з того, що ми там базовим осінтом знаходимо. У нашого ворога в ракетах і в дронах досі плати, чіпи, оптика західних країн. І ніякі санкції не допомогли. Вони перебудували supply chains, ланцюжки поставок, і роблять це централізовано. А наш виробник бігає сам, кожен там протоптує собі стежку, шукає, пробує домовлятися. Нам потрібно диверсифікувати ризики. От зараз Китай вводить з 1 вересня свої експортні обмеження. То нам потрібно розуміти, що ми можемо замінити, що не можемо замінити. Де нам потрібен Тайвань, а нам Тайвань однозначно потрібен. І де нам потрібна Південна Корея. Що ми можемо домовитися з Сполученими Штатами і Канадою затягувати. Тобто в цьому всьому має бути не виробник, як це пояснити. Виробник зараз це людина, які пропонують зробити, такий конкурс купальників. Проведіть нам конкурс купальників, і ми подивимося, чий купальник краще. А виробник має відчувати, що держава з ним, чиновник з ним, прямо в всьому цьому процесі. Що чиновник приходить і просить: давай робити разом. Я зроблю для тебе все, що тобі потрібно. Бо від твого комплексу, від твоєї системи залежить моє життя. Бо якщо ми зараз не збережемо там людей, то я, чиновник, змушений буду йти в окоп. Бо це все ілюзія зараз тут в Києві, цього мирного життя. Про яку трошки там цю ілюзію іноді розбавляють там повітряні сирени. Але насправді це ілюзія. Росіяни хочуть повернутися в Київ. І росіяни хочуть всю країну, не тільки там, мовно, Донбас. У якій позиції росіяни? Як вони працюють? Наскільки там зараз масове виробництво тих дронів вже самих? Я не хочу лякати наших глядачів. Знову мені в коментарях напишуть, Ти вже лякала в попередніх інтерв'ю, ти казала, що вони можуть вийти на 100 тисяч FPV дронів в місяць. Можуть, а чому ні? З часом можуть. Локалізація виробництва, прямий кордон з Китаєм, можливість отримувати всі комплектуючі, які потрібно, за свої певні геополітичні переговори, за певні домовленості. Мовно кажучи, Росія їм, ліс, нафту і газ, чи ще щось. А Китай для них відкриває все нові і нові заводи. І так насправді і відбувається. Китай грає в цій війні на стороні Росії. Просто не дуже гласно. Вони не бігають і не махають, умовно кажучи, десь в ООН російськими прапорами. Але вони зайняли таку на міжнародці типу нейтральну позицію. А під капотом вони, очевидно, грають на стороні Росії. В Україні дуже круті волонтери, але чомусь ми думаємо, що їх взагалі немає на Росії. Насправді це не так. Там змінилася психологія. Ті, хто раніше був проти війни, зараз говорять, що виходу немає, залишиться хтось один, і вони дуже активно вмикаються в ці процеси. Наприклад, знайшов телеграм-канал, 2 так звані ДНРки їздять, наприклад, на завод у Китаї, обирають FPV-дрони, технології для військових російських свиней-окупантів. Ми вже в поті лица, так сказати, трудимося. Посетили завод, так можна назвати заводом, але на самом деле від продукції ми в восторгі. І коли наступного разу ви будете казати, що винен лише Путін, росіяни, в принципі, не такі погані, згадайте ось цих 2 жіночок, які просто в Китаї шукають, чим вас вбити. Зараз вони, наприклад, на фронт можуть привезти 100 FPV-дронів. Эдуард, это эксклюзивная отгрузка. Впервые мы отгружаем дронами камикадзе, FPV-дронами. Мы даем вам 100 штук. Бути залученими ресурсом до виробництва технологій теж фактично можуть всі. Починаючи від бабусі в селі, яка може дати гривню, закінчуючи великим бізнесом і меблевим, чи
продуктовим, неважливо, але який в себе там поставив цех по виробництву FPV-дронів, наприклад. Це абсолютно реалістично. ПТУ, вищі військові навчальні заклади, etc. Я тобі, думаю, натякнула на те, що відбувається в Росії. В Росії є величезний волонтерський рух. Раз. Хочеться нам цього чи не хочеться. Тому що якщо в тебе там, не знаю, твої пішли воювати, то ти так чи інакше починаєш поступово втягуватися в те, щоб там передати рації, передати дрони, форму і так далі. Друге, в Росії працює ВПК в 3 зміни. Виробництво бронетехніки, виробництво снарядів, виробництво ракет, виробництво дронів. Третє. Росія втягує максимально всі технології, до яких вона може дотягнутися, централізовано. Це і ті самі шахеди, про які всі знають, і китайські безпілотні системи, і так далі. Четверте. І насправді це перше. Путін офіційно у своєму зверненні до свого військового керівництва вже кілька разів заявляв, це легко гуглиться, про те, що технології, безпілотні системи – це для них пріоритет. І вони не пошкодують ніякого ресурсу на це. Далі. Росія запускає виробництво на військових вузах, в училищах. Навіть там в колоніях вони починають збирати FPV-дрони. Вони втягують, вони розуміють, в цю сферу вони втягують весь наявний ресурс. Далі вони зібрали інженерів. Насправді найголовніша в цьому всьому процесі історія – це історія про інтелект, про human resource. І human resource в них це там чоловіки призовного віку, умовно, інженери. Да? Вони їх зганяють там в научно-ісследовательські інститути. І їм ставиться конкретна задача, що має бути такі ТТХ такої системи. Вони забезпечують, інженери їм пишуть, нам для цього потрібні такі комплектуючі. Окей, централізовано фурами там завозять комплектуючі, ці сидять і роблять. Як тільки є прототип, зразу прототип на фронт. І оці інженери, про яких я говорю, вони працюють. Працюють теж нон-стоп, тому що це чоловіки призовного віку, вибираючи між тим, щоб їхати там під Бахмут і бути мобілізованим, чи створювати, покращувати існуючі системи, вони, звичайно, будуть працювати. І, звичайно, фронт одразу показує ефективність. Ти неефективно працюєш, ти не можеш там створити ребостійку систему, яку українці не заглушать. До побачення. Welcome to the army. Українські інженери. У мене склалося враження при спілкуванні з ними, що вони часто вирішують схожу проблему, але вони не дуже об'єднані. Хтось між собою спілкується, але дуже багато розрізнених груп, які роблять щось схоже. Чому ми не можемо їх об'єднати, аби вони всі обмінювалися технологіями? Хороше питання. Значить, в Росії це як працює? Таким сталінським принципом. Вони заставляють їх обмінюватися і, в принципі, в них немає іншого вибору. Тому що їм спільно треба дати результат для держави. Іначе прийде там ФСБшник якийсь і прийме мір, скажімо так. В українців, дивись, чому так це працює? Тому що кожен робить щось своє. Та? Ми з тобою робимо одне. Хтось прийшов, робить щось інше. Спілкування в нас може бути, якщо держава виступає певним таким, рефері, з такої певної батьківської позиції, збирає і каже: хлопці, дивіться, нам потрібно зробити український, наприклад, ланцет, чи шахет, чи ще щось, чи ракету. З такими ТТХ. Давайте сядемо разом, подумаємо і зробимо. В Україні це не може працювати з-під автомата, але якби держава прийшла до виробників у вигляді того ж міністра оборони і сказала: давайте, нам треба зробити таку систему, давайте зробимо, ніхто б з виробників не відмовився. Окей, не знаю, може пару відсотків би відмовились, але загальна картина така, що неодноразово мені говорили виробники, що ніхто б
Не сказав, та знаєте, ні, нам не цікаво, у нас тут бізнес, до побачення. Всі розуміють, що адекватні, притомні люди, що зараз не час там до бізнесу. Є такі, що для них це суто бізнес, це правда. Але їх не так багато, і без них можна справитись. От. Держава не приходить з цим запитом. В Росії держава приходить з цим запитом із автоматом. Україні достатньо було б прийти з цим запитом із кавою. Без автомату. І з добрим словом, так. Але прийти з чітким запитом, що нам потрібно, і що ми це купимо за ваші ж податки. Да? А як можна виключити Китай з цієї гри, чи це, в принципі, нереально? А для чого виключати Китай з цієї гри? Тому що він постійно дає Росії ресурси. Ну, все дуже просто, Сережа. Оголосити війну Китаю. Ні, ну якщо серйозно. Ну, а як ти виключиш Китай з гри? Це країна, у якої є спільний кордон з Росією, у якої є спільний там, тоталітарний диктаторський наратив. Україна зараз стала полем битви де-факто між західним світом демократичним, умовно демократичним, тут теж є свої питання, але якби світом, скажімо так, де є поняття прав людини, культура виборів, там поняття відкритого суспільства, і тоталітарним світом, який йде по осі там Білорусь, Росія, Іран, Китай. От як ти виключиш Китай з цієї гри, якщо Сполучені Штати не можуть виключити Китай з гри? Наприклад, по тим же питанням Тайваню. Китай – це величезна імперія, яка вміє думати на століття вперед. Є така, знаєш, по-моєму, китайська приказка про те, що вони можуть сидіти на березі там, річки і довго чекати, поки пропливають трупи ворогів. То вони зараз в цій позиції. Чи побачимо ми ще Китай як імперію, яка намагатиметься розширити свою зону впливу, в тому числі через військові операції в світі? Так. Це властиво кожній імперії. Перетворювати навколишній світ в світ, який грає по їхнім правилам гри. Це закон, така онтологія кожної імперії. Але поки ще не час. Однак війна в Україні – це таке, знаєш, інтро, як на мене, до значно серйозніших геополітичних потрясінь. В тому числі гібридні війни з серйозними елементами там, таких великих військових конфліктів, як на мене. Хочу помилятися. Хочу помилятися і хочу, там, знаєш, в якийсь момент хочеться хоча б 5 хвилин в день сісти там і почитати українські новини, де ми перемагаємо, де там марафон включити. Якісь якогось там експерта, умовно, Жданова, псевдоексперта, ще когось. Там всіх цих безкінечних, теж диванних експертів, Піантковських, чи як там, і Хіларіонових, оце все. Я дуже прошу наших глядачів, якщо ви це дивитесь, будь ласка, не дивіться це. Чесно кажучи, армія дронів переходить в проєкт «Армія РЕБу», тому що сьогодні нам потрібно думати, як менше втрачати БПЛА, а що робити з російськими ланцетами, а як захищати техніку на полі бою броньовану нашу від ланцетів. І тому армія дронів поступово перетворюється вже, там, розвивається в інші проєкти. З БПЛА вже все зрозуміло. Тобто створені одні з найкращих умов для розвитку БПЛА, взагалі, можна сказати, навіть в світі, тому що сьогодні у нас висока маржинальність для компаній, які в цій сфері працюють. Ми запустили компанію в Дія-Сіті, тобто в 5 разів знизили податки, прибрали податки на комплектуючі, тобто багато зробили стимулюючих речей. Запустили проект Brave One, тобто якщо в тебе ідея займатися БПЛА, приходь в Brave One, отримуй грант безповоротній, тестуй свою ідею, масштабуй виробництво і потім отримуєш державний контракт. Ми виділили безпрецедентну суму бюджету на закупівлі у українських виробників БПЛА. Тобто зрозуміло, як це масштабувати. Тобто система запрацювала, зрозуміло, як
зробити в наступному році не в 100 разів більше, а в 200-300 разів більше. Тепер потрібно працювати з РЕБом і потрібно працювати з застосуванням. Потрібно впроваджувати ISTAR процеси НАТО в застосування зброї. Потрібно рахувати ефективність кожного пострілу, потрібно рахувати математику війни, потрібно більше займатися, використовувати більш ефективні системи ситуаційної обізнаності, потрібно створювати більше сенсорів на полі бою, щоб гинуло менше наших воїнів, для того, щоб приймалися більш ефективні управлінські рішення. І зараз ми сфокусовані саме на цьому. У нас є Міністерство цифрової трансформації, яке займається зараз дронами чогось. Чим займається Міністерство оборони, якщо це, по факту, їхні прямі зобов'язання? Сереж, моя тобі добра, дружня порада. Запроси сюди Олексія Юрійовича, якщо він на той момент ще буде міністром оборони. І от запитаємо це питання. Чим вони займаються? Ти сказала, що ти хочеш, аби його поміняли на когось іншого. Однозначно. Чому? Тому що в Міністерстві оборони відсутнє компетентне, відповідальне лідерство. Вони не розуміють цю тему. Там буквально є кілька притомних людей, які в команді, які дійсно responsible і які намагаються тягнути це на собі. Але загалом, як структура, вони не повноздатні. Вони не спроможні. І вони не готові проактивно брати на себе цю компетенцію, шукати її. Як зробила команда Мінцифри. Вони що, думаєш, в минулому році сильно розбирались в дронах? От вони в армії дронів, вони якби з нуля почали розбиратися. І зрозуміло, що в цьому процесі вони там робили якісь певні помилки. І це нормально. Але я на це дивилася, коли до мене приходили і казали, дивіться, от вони тут помилились і тут помилились. Я кажу, супер, вони вчаться. І добре, що вони це роблять, тому що ніхто, крім них, це не робить. Але це зовсім інше міністерство. Це не функція цього міністерства займатися цим. Хоча зараз, під час війни, кожне міністерство насправді має стати частково Міністерством оборони. Але профільне міністерство має бути глибоко в темі, має максимально заохочувати виробництво, має ходити, шукати інженерів, знаходити можливості для того, щоб їх підтримати, шукати можливості забезпечити виробничі спроможності, забронювати інженерів, дати їм приміщення, дати їм верстати, обладнання, дійсно швидкий трек по тому, щоб воно проходило цю бюрократичну машину і потрапляло на фронт. Цього немає. Міністерство оборони знаходиться в позиції покупця. От я сиджу і кажу, покажи мені щось, Сереж. Ти читаєш, думаю, багато інформації про Міноборони, закупівлю на 27 мільярдів, де немає ні грошей, ні зброї. Зараз новина сьогодні, буквально вранці, з'явилася турецька фірма, в якої ми купили форму. Форма чомусь виросла в 3 рази. Чому так трапляється? Некомпетентність чи все одно великий рівень корупції? Некомпетентність плюс корупція. Причому іноді суто некомпетентність, іноді суто корупція, а іноді це працює разом. В тебе є якісь кандидати, які зможуть суттєво підняти ефективність? Я не вірю, що в багатомільйонній країні, яка дає найсвітліші голови айтішників, економістів, юристів в світові провідні компанії, в країні, яка колись будувала одні з найкрутіших в світі ракет, побудувала такі літаки, як Руслан і Мрія, в країні, яка створила стільки дуже крутих сервісів, які у нас є, яких, до речі, немає в Європі багатьох, тої ж Дії, наприклад, і багато чого іншого. Що не знайдеться людина, яка управлінець топ-левела, який зможе, чи яка зможе розібратися в питаннях оборони швидко. Тому що таке Міністерство оборони? Це забезпечення, в першу чергу, формування політики і забезпечення. От ми з тобою воюємо, нам треба, щоб у нас була форма, у нас був дрон, у нас були зручні берці, щоб все, що військовим потрібно для ведення війни, воно постачалось. Це такі собі каптьори. І це завжди про бізнес-процес. Це не про rocket science. Це про те, щоб налагодити бізнес-процес. Повертаючись до твого питання про міністра, я от зараз з тобою спілкуюся і фоново думаю.
Коли мій час ставити питання, коли ти думаєш про міністра, отак от сходу, не задумуючись, кого би ти бачив? Мені подобається чому. Чому саме? Тому що він, не маючи ніякої державної підтримки, зумів, привезти сюди купу зброї, розуміє процеси, розуміє, що для чого і як. Ну, тобто ти би брав з волонтерського, з громадського середовища? Ну, чому ні? Ну, по ряду причин я би не брала тільки з волонтерського середовища, хоча волонтерами якраз можна оточувати можливого міністра, як заступниками, радниками і керівниками департаментів і так далі. Тому що якраз волонтери можуть швидко побудувати доволі гнучкі такі flexible і ефективні процеси. З того, що я бачу по, перше, конкретній історії успіху і конкретним KPI, досвіду державної роботи і досвіду у бізнесі, що потрібно для наступного міністра, на даний момент це міг би бути Михайло Федоров. Просто на Федора, по-моєму, вже скільки функцій поклали? І освіта, армія дронів, цифровізація. От знову ж таки про те, що ми говоримо, що не так багато в нас людей, яких допускають до таких посад, які реально дають результат. Ну так само, Міша попередньо налаштував процес. Дія працює. Ну Федоров приймається, окей, це теж хороший варіант. Дія працює, все інше працює. Можна братися не факультативно вже, а на повну за оборонку. Напишіть, чи потрібно змінювати міністра оборони і хто, на вашу думку, міг би найкраще підійти на цю посаду. На фото ракета Х-22, яку утилізують в Україні. У 2000 році Україна віддала Росії 386 ракет такого типу, як борги за газ. Зараз цими ракетами б'ють по мирних містах. Ви дуже багато говорите про те, що нам важлива ракетна програма, це у пріоритеті. Знову ж таки, без цифр, кількості ракет. Наскільки це все розвивається, тому що ракетна програма – це не кульно робити, це трошки складніше. Ракетна програма – це мій ключовий пріоритет. Який успіх? Побачите. Зараз ми ракети фактично заміняємо в більшості на безпілотники дальньої дії. Коли ми перестанемо користуватися безпілотниками, а зможемо чисто користуватися ракетами, як робить Росія. В Росії значна частина сьогодні застосування – це теж безпілотники. І в нас безпілотники будуть нарощуватись. І наше застосування ракети теж є. Просто ми це не коментуємо. Поясніть, будь ласка, економічна складова. Запускати безпілотник, умовно, в Москву і запускати ракети. Ми все, що ми робимо, ми стараємося зараз перераховувати на життя людей, збережених наших і втрачених ворожих. І слідуючим етапом ми хочемо так само перераховувати на економіку, на cost to kill. І в цьому плані ми рахуємо вже якісь там перші речі, але це знову-таки закриті дані. У нас обмежена кількість ресурсів, в тому числі дронів. Ми радіємо, коли є якісь атаки на Москву. Наскільки це виправдано, наскільки це потрібно робити і надалі? І так, і ні. З одного боку потрібно, тому що це, по-перше, інформаційний вплив на Росію, психологічний, це показує спроможність нашу перед, знову ж таки, партнерами. Так? Тобто, на жаль, наш світ все ж таки побудований не стільки на силі права, як на праві сили. Да? І коли ти показуєш, що ми це можемо, це починає викликати захоплення і повагу тих же західних політиків, не знаю, генералів та всіх. Навіть в того ж Китаю, я впевнена, що коли вони дивляться, вони бачать, окей, вони це можуть зробити. Тобто з ними треба більше рахуватися. З одного боку. Тобто це демонстрація сили, і це демонстрація того, що ми можемо переносити війну на територію Росії. Це, якби, не одностороння гра. З практичної точки зору ми тестуємо їхню протиповітряну оборону. Це теж правильно і корисно. Дивитися, якби, що ми можемо робити, де ми можемо проскакувати. Чим вони нас давлять, механічно чи радіоелектронною боротьбою, яка інтенсивність, яка тактика застосування.
З точки зору цілей, ну, я б, чесно кажучи, би обирала інші цілі. Ну, там не Москва-Сіті, наприклад, тому що там є багато інших дуже реально важливих цілей. Наші відповіді по території Росії, наскільки вони адекватні? Тому що ми радіємо, коли прилітає один дрон, добре, що він прилітає. Але ви ж відчуваєте настрій людей, що цього мало. Ну, тут потрібно виходити з того, які є засоби і що потрібно. В Росії багато ПВО, багато там зроблено з точки зору радіоелектронної боротьби. Багато цілей, які там більш стратегічно, мені здається, там військові вражають на тимчасово окупованій території, там логістичні якісь шляхи, склади боєприпасів для того, щоб виконувати дії, які пов'язані з стратегією нашої перемоги. Тому там я не можу коментувати події, які відбуваються там на території Росії. То знову ж таки, це не моє питання. Але скажу так, що є певна стратегія і по збільшенню кількості дронів, які мають великий рейндж для захисту нашої країни. І, в принципі, мені здається, так можливо суб'єктивно, але за останні півроку подій набагато більше відбувається. Частіше, але хочеться ще більше. Буде більше. Все залежить від нас, будемо працювати, від кожного з нас. Друзі, на це відео ми витратили дуже багато часу, ресурсів, тому, будь ласка, уподобайте його. Сподіваюся, що воно вам насправді сподобалося. І, звісно, що підпишіться на канал Пресинг, тому що моя ціль – це 500 000 підписників, ціль не маленька. А ще напишіть у коментарях, як ви думаєте, що стане ось цією зброєю перемоги, що може суттєво змінити перебіг ходу цієї війни.